Моє вітання. На Тернопільщині 18 релігійних громад, які раніше підпорядковувалися Московському патріархату, приєдналися до Православної церкви України, повідомив архієпископ Тернопільський Кременецький Нестор. За його словами, релігійні громади на Тернопільщині продовжують звертатися з приводу переходу до Православної церкви України. Які конфліктні ситуації трапляються безпосередньо у релігійних громадах та як їх уникнути, про це говоримо сьогодні. Гість-студії – доктор філософських наук, професор, провідний науковий співробітник Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України Олександр Саган. Вітаю вас. Доброго дня. Релігійна громада села Мусорівці з Баразького району 11 лютого приєдналася до Православної церкви України. Відповідний указ підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. Діана Ярошенко розповість більше. Об 11 годині сьогодні представники релігійної громади села Мусорівці з Баразького району звернулися до архієпископа Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестора із проханням включити їхню парафію у склад Православної церкви України. Секретар релігійної громади села Ніна Фейцарук розповідає, громада налічує близько 100 осіб. Вчора на зборах 61 із 62 присутніх парафіян підтримали це рішення. Парафія московської громади вирішила вийти з-під юрисдикції московської громади і об'єднатися всім разом в єдину Православну церкву України. Люди зійшлися, проголосували, дуже гарно проголосували. Одна людина тільки прийшла, яка була навіть не проти, просто утрималася, ну, яка агітувала, звичайно, за московську церкву, то його позиція, а всі решта люди вирішили об'єднатися, заколядували дуже гарно після того. Всі дуже задоволені, щасливі, емоційно. Ну, єдине ще, що та людина, яка утрималася, то є староста, ключі від церкви нової нам не дають. Він забрав, він сказав, що єпархія забрала ті ключі. Староста храму Покрови Божої Матері Московського патріархату Василь Васильчук телефоном коментує цю ситуацію так. Є розкольники, зібрали двох чоловіків, пішли по наших людях. Чи правда, чи неправда, хіли вони, чи не хіли, вони попідписували тих людей, щоб вони переходили до української церкви. От то та українська і та українська, але до української церкви Філарета. І вони переписали всіх людей, робили збори. Ті збори були насліпо зроблені, бо було, вони там посчитали і малих дітей, і які тільки були діти, посчитали, набрали 41 чоловік. Прийшли, значить, по ключі, бо ключі я віддав єпархію. І вони прийшли, запечатали нам церкву. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор розповідає історію переходу цієї парафії. Якщо говорити про цю громаду, то її історія, в її історії це вже не перше намагання утворити українську парафію, тому що ще 10 років тому, коли було побудовано новий храм, громада хотіла прийти в українську церкву, на жаль, тоді під певним тиском і певних сил цю громаду не допустили до цього переходу, хоча частково громада тоді розділилася і частина залишилася в старому храмі разом з українським священником, інша частина в новозбудованому храмі оцих 10 років служила з священником російської церкви. Це можна навіть назвати, що це воз'єднання громади, яка була оці 10 років розділена. Тож ми побачили у сюжеті, яка ситуація склалася у релігійній громаді села Мусорівці з Баразького району. А я хочу, щоб ви охарактеризували загалом процес переходу громад з Московського патріархату до Православної церкви України, який відбувається від початку отримання Томосу. Ну, це типова картина, коли є представник від Московського патріархату, він обов'язково вживає такі слова, як розкольники, хоча всі єпископи, всі священники Київського патріархату і Єтикефальної церкви були прийняті до Константинополя без жодного пересвячення чи жодного якогось дії релігійної. Тобто це говорить про те, що всі часи ці церкви були канонічні, просто вони були не визнані.
І сьогодні є рішення Верховного суду України щодо того, що єдиним розпорядником майна громади є сама громада. Тобто, яке право мала староста, чи сторож, чи староста, це не має значення, передавати ключі комусь в якусь єпархію, коли майном розпоряджається саме ця громада. На сьогодні вже є достатньо позитивна тенденція переходу громад з Московського патріархату в помісну Православну церкву України. І таких громад вже понад 300. Хоча, якщо взяти, що тільки 30 січня у нас зареєстровано, власне, Київська митрополія Православної церкви України, яка має зараз подвійну назву – Українська Православна Церква, в дужках – Православна Церква України. Так? І сьогодні йде процес реєстрації єпархіальних управлінь, і вже після реєстрації єпархіальних управлінь вже будуть оформлятися статути безпосередньо тих громад, які переходять в помісну церкву. Після того, я думаю, ситуація буде пришвидшена, тому що на сьогодні на цей перехід ще впливає ще один фактор – політичний фактор. Власне, уже я чув дуже багато таких слухів про те, що ось, не спішіть переходити, у нас буде інший президент, і оцей інший президент ніби може зупинити процес переходу і навіть відкликати Томос. Ну, я більшої нісенітниці не чув, тому що президент не виписує Томоси і їх не забирає. І президент не може впливати на світоглядний вибір людей. Тому це певна політична маніпулятивна технологія, яка спрямована на те, щоб максимально зупинити цей процес, а далі вони будуть надіятися, що інформативно зможуть знову якось впливати на людей, щоб вони якимось чином гальмувалися, лякалися і не переходили цю церкву. Але ми не зважаємо на це. І експерти, і громадське суспільство, вони, ми працюємо на те, щоб люди мали об'єктивну інформацію. Це на сьогодні головне. Слава Богу, у нас достатньо розумні люди, вони можуть аналізувати. Єдине, що вони повинні отримувати інформацію не однобоку. Що означає безпосередньо для віруючих Православна Церква України? Православна Церква України – це мрія кількох поколінь українців. З 1917 року українці вже безпосередньо займалися спробами інституційної розбудови помісної церкви. Але взагалі ця ідея жила дуже давно. Ще з першого митрополита Ілариона, який в середині 11 століття сформулював цю ідею, що Київська митрополія повинна мати якби визнання і бути самостійною церквою. Ця ідея жила в церкві, але ми не мали державності. І тому, згідно канонів, власне, автокефальна церква утворюється, коли утворюється політична держава. Політична держава у нас утворилася спершу в 17-18 роках, так? Навіть 1 січня 19-го року директорія проголосила закон про автокефалію Православної Церкви. Але ми мали дуже серйозну ситуацію протистояння. У нас на той час не було жодного єпископа українця етнічного за походженням. Росіяни не хотіли підтримати наш рух, і тому фактично він дуже довго намагався стати на ноги. У 21-му році все-таки була створена автокефальна Православна Церква, але згодом вона була знищена просто фізично. Потім в час війни потихеньку відроджувався цей автокефальний рух. І нарешті з 91-го року ми вже мали дуже серйозну вагому заявку на те, що в нас буде помісна церква. Йдеться про те, малознаний факт, йдеться про те, що 1-3 листопада 1991 року ще не було Київського патріархату. Так? Ще автокефальна церква робила тільки перші кроки, але Московський патріархат зібрав в Україні, в Києво-Печерській лаврі, собор, помісний собор. Всі єпископи без винятку, всі настоятелі лавр підтримали ідею автокефалії Української церкви. Тому що створилася політична держава, згідно канонів, 34-те апостольське право, 18-те право 4-го Вселенського собору, інші нормативні канони. Вони якби спонукали єпископів до того, що вони проголосили автокефалію, але
вони звернулися не в ту інстанцію, не до своєї церкви матері, а до своєї дочки в Москву. Московська церква на сьогодні і Константинополем, і нами трактується як церква-дочка, тому що вона на 500 років молодша Київської митрополії. Вони звернулися в Москву, Московська митрополія до сих пір не дала відповіді. Вона не може сказати ні, бо це канонами визначено, але не може сказати так, тому що вона не хоче віддавати територію Київської церкви. Тому ця помісність для українців – це, я погоджуюся абсолютно з думкою про те, що це фактично є друге хрещення, як сказав митрополит Епіфаній, або це є ще одне проголошення незалежності, як сказав президент Петро Порошенко. Чому? Тому що експерти ще задовго до цих подій, міжнародні експерти говорили про те, що якщо навіть 20% вашої території контролюється ззовні іншою державою, ваша політична незалежність є умовною. Це сказав Збігнєв Бжежинський дуже давно. І ми, не повіривши цьому, ми фактично сьогодні маємо війну на Сході і втрачення територій. Чому? Тому що за цей час нам виростили ціле покоління, яке взяло в руки автомат і розвернуло проти своєї держави. Чи можуть представники Російської православної церкви в Україні не хотіти приєднатися до Православної церкви України? І яким чином, згідно законодавства, вони можуть реалізувати своє бажання таке? У нас, слава Богу, не Росія. У нас немає от такого тиску, як в Росії. Наприклад, деякі церкви там навпаки взагалі законодавчо заборонені. Наприклад, Свідки Єгови. Так? Для України такий тиск, таке трактування законодавства, воно неприйнятне є. І тому всі, хто не хоче приєднатися до помісної православної церкви, він має можливість це зробити. Єдина умова і єдина вимога на сьогодні в нашого законодавця, і я думаю, що це правильна абсолютно вимога, про те, що церква повинна чітко означувати, яка вона церква. Чи це українська церква, чи це московський патріархат. На сьогодні є певна мімікрія, така намагання видати одну інституцію за іншу. У 2007 році Українська православна, православна церква Московського патріархату, вона внесла зміни до свого статуту і відкинула додаток Московського патріархату. Цим саме вона порушила канони. Чому? Тому що канони зобов'язують церкву, групу єпархій, які можуть називатися митрополією, можуть називатися церквою, якщо вона не має статусу автономії, якщо вона не має статусу автокефалії, вона повинна означувати свою юрисдикційну належність. Тобто повинна чітко означати, що це Московського патріархату. На Сході з цим не ховається, на багатьох вивісках в громадах є Московський патріархат, парафія такого-то села чи такого-то населеного пункту. У нас на Заході і в центрі чомусь вони бояться це визнати. Вибачте, ваш центр в Москві, ваш патріарх московський, ви зобов'язані виконувати рішення московських соборів, архієрейських і синодів. Це у вас записано і у вас, і в них в статутах. Чого ви боїтеся це визнати? Це єдина вимога. Все інше, якщо людина не хоче, якщо, наприклад, в населеному пункті громада розділилася, і є більше 10 осіб, які кажуть, ні, ми залишимося Московською патріархією. Будь ласка, створюйте свою громаду, реєструйте її і претендуйте на почергове богослужіння. Ми тільки за, і законодавство це дозволяє. Староста церкви Святого Дмитрія Української православної церкви Московського патріархату вдарив жительку села Дунаїв Кременецького району Віру Чиж, яка підтримувала перехід до Православної церкви України. За словами жінки, вона звернулася до лікарні, там її поставили діагноз зміщення хрещів. Віра Чиж каже, написала заяву до поліції. Пропоную переглянути відеоматеріал. Чого то нині люди йдуть до церкви, як нині не служиться? Вона вийшла, ми стоїмо на дорозі. Наш староста пішов збирати людей, тих, що до московського патріархату. Я дивлюся, він вийшов. Я кажу, дідюча, давайте спитаємося його, що тут таке збираються до... Ну, збираються якісь люди до церкви, що ж то таке саме? Ну, і хто, мер чи що? Ми того старосту перепинили, той староста став. Питаємо,
йдуть люди до церкви, а він каже, вам нашо. Я кажу, слухайте, то я ж нашо, це ж наша парафія. Ті дівчата там його питають, він на ровер ногу закинув і буде їхати. Я ззаді за багажника його тако притримала. Він злізає з ровера і ровера однією руці тримає, другою рукою мені вниз. Як валить! Зв'язали машину, поїхали ми в лікарню, нехай мені докторі подивилися, описали, зробила знімка. У нас в громаді парафії села Дунає відбули збори вчора, на яких було постановлено, що Дунаївська громада повністю, майже одноголосно, переходить в помісну церкву України. Як таких конфліктних ситуацій не було, було яскраве обговорення, трішки там на підвищених тонах, але загалом все пройшло спокійно. Сьогодні, на даний момент, піп нашої церкви, наразі Московського патріархату тере Росії, бо вже його як такої немає, зібрав своїх адептів. Після вчорашніх зборів сьогодні зранку записка, яка була непристойного характеру. Не впіймав людини, ось не знаю, ось хто це, не наговарюй, ну, але ну, прибічники, як то кажуть, Руського патріархату, ось сьогодні, напевно, ще може встигну до більнішого, напишу заяву. Плюс ще така ситуація, що священник розпалює міжконфесійну війну, це треба написати в СБУ, щоб з ним провела розмову. Тернопільській єпархії Російської православної церкви коментувати цю ситуацію відмовилася. Пане Олександре, хочу, щоб ви розказали, як правильно декларувати віруючим своє бажання з приводу переходу до Православної церкви України. Ну, є законодавчо виписаний алгоритм, що робити, але кілька слів не можу не сказати про цей сюжет, тому що в мене в голові не вміщується, як може священнослужитель, який покликаний вчити, навпаки, терпимості, потрібно повчити вірі, він може бити і бити жінку. Ну, це, знаєте, ще одне підтвердження того, що в Московському патріархаті є дуже серйозні проблеми саме в інституційному розвитку, в кадровому питанні. Ну, а експерти говорять про те, що в цьому патріархаті вже давно проблеми з богослов'ям. Богослов'я замінене, теологія замінена ідеологією. І коли от замість богослов'я, замість любові до ближнього, в них панує політична доцільність або економічна доцільність, тоді стають можливі от такі випадки, коли священик піднімає руку і б'є на ураження, тобто це серйозні, скажімо, ушкодження завдає жінці. А щодо того, яким чином поступати, є виписаний законодавчо алгоритм, що повинна зробити громада, яким чином це робиться, як це документально завіряється. Тобто створюється якась ініціативна група, яка перше оголошує про те, коли будуть збори. Друге, збирає цих людей, складає списки, ідентифікує цих людей, бо сьогодні вже навіть є таке поняття, як релігійні тітушки. Тобто звозяться якісь люди з інших населених пунктів, і вони намагаються тиснути на тих людей, які там живуть, нав'язувати їх в своє бачення, в свою думку. Це треба відсікати, і цим мають зайнятися правоохоронні органи. І в цих списках, потім відповідно до цих списків, визначається, скільки, яка кількість людей необхідна для того, щоб змінити юрисдикцію. Ось такі конфліктні ситуації. Чи є шляхи, на вашу думку, як їх можна уникнути? Через роз'яснення. Тільки через роз'яснення. Я вже давно працюю з цим питанням і колись навіть написав таку маленьку методичку, яким чином уникнути таких конфліктів. І найголовніше – дати людям об'єктивну інформацію про те, про історію православ'я в Україні, про канони, про те, як маніпулюють цими канонами, яким чином
чином міфи нав'язуються московські, які там вже сотнями років тут живуть. Ви знаєте, коли в спокійному режимі людям це розказувати, в мене є досвід не одного десятка лекцій на цю тему. Я читав в всіх областях майже України, в тому числі в Донецькій області, позаминулому році в Краматорську читав. Мені сказали, що там не сприймають ідеї помісності. Понад 300 людей було, всі гарно сприйняли цю ідею, і було багато питань. Розумієте? Треба в спокійному режимі, ненав'язливо розказувати, показувати, де їх дурять, де їх обманюють, де якісь міфи, які не мають нічого спільного ні з вірою, ні з канонами. Розумієте? І коли люди це розуміють, думаючі люди приймають висновок. Не думаючі люди дозрівають до певного якоїсь ситуації, коли вже треба прийняти рішення, а саме до зборів. І от на зборах вони можуть залишатися при своїй думці, але коли їх меншість, вони мусять підкорятися більшості. Якщо частина громади все ж таки категорично проти? Та будь ласка, у нас законодавство дозволяє цій частині громади, яка категорично проти, але яка опинилася в меншості, самоорганізовуватися, організовувати громаду і мати час, визначений час для богослуження. Тобто, будь ласка, в неділю є і на 8-му службу, і на 10-му, і на 11-му. У нас в Україні є десятки громад, де є почергове богослуження. І коли є віра в серці, а не намагання комусь щось доказати або якісь політичні лозунги реалізувати, то ці почергові богослужіння проходять надзвичайно толерантно, без ніяких проблем. І тому є перспектива щодо цього. Інше питання, що московський патріархат не дуже хоче йти на таке почергове богослужіння. І я знаю причину цього нехотіння. Наприклад, митрополит Онуфрій навіть спеціальний розпорядження написав не погоджуватися. Чому? Тому що коли українською мовою богослужіння, дуже швидко люди переходять там, де вони розуміють, про що йдеться в церкві. Тому що церковну слов'янську мову, попри те, що люди ходять руками, я вам скажу, що я особисто перевіряв, більшість людей не розуміє, про що йдеться. Не розуміє, а немає розуміння, немає віри, немає осмислення того, що вони чують. І тому зрозуміло, чому вони не хочуть переходити. Але своє терпіння і праця в цьому напрямі, вони дадуть результат обов'язково. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з доктором філософських наук, професором, провідним науковим співробітником Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України Олександром Саганом. До зустрічі в ефірі. На все добре.